Що ж, усім привіт. Мене звати Василь Механів. Я працюю фронтенд-розробником в компанії HelloLab. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему Islands Architecture, острівна архітектура, миттєве завантаження сайтів за допомогою Astro. Значить, яким чином буде відбуватись доповідь? Спочатку у нас буде коротка теоретична передісторія до архітектури. Як ви з вами прийшли до неї, які проблеми вона вирішує, чому саме Astro та які його переваги, реальний приклад застосунку з використанням Astro. І в кінці я пропоную перейти до запитань та відповідей, оскільки в процесі доповіді ви можете отримати багато відповідей на свої запитання, які у вас можуть виникнути. Ну що ж, значить, коротка передісторія. Острівна архітектура. Як ми взагалі прийшли до того, що нам стала потрібна така ідея, як Islands Architecture? Значить, в момент, коли появились фронтенд-фреймворки, такі як React, Angular і так далі, дуже популярним підходом для створення сайтів був SPA – Single Page Application. І вся концепція даного підходу полягає в тому, що ваш сайт представлений у вигляді однієї HTML-сторінки. Тобто, коли ви відкриваєте сайт, робите запит на сервер, він віддає вам HTML-сторінку, і далі ця HTML-сторінка підтягує велику кількість JavaScript з бібліотеками, з вашим написаним кодом. І далі на клієнті, тобто у вас в браузері, він бере і динамічно генерує там, наприклад, головну сторінку, яку ви відкрили. Потім він генерує інші сторінки, і всі вони працюють без перезавантаження. Тобто це якраз таки SPA-підхід. В принципі, для багатьох додатків це чудове рішення. Тобто, наприклад, для тих, в яких є багато інтерактивності і швидкість початкового завантаження не є сильно важливою. Тому що, наприклад, в додатку ви довго сидите. Це може бути, наприклад, CRM-система. І для вас не важливо, скільки ви потратите на початкове завантаження. Але мінус даного підходу в тому, що для того, щоб запустити таку систему, вам потрібно загрузити багато JavaScript з сервера. Тобто, чим більший ваш додаток, тим довше він буде завантажуватись. І також важливо розуміти, що зараз все більше і більше людей сидить на сайтах через мобільні телефони. І не у всіх є останні моделі, які дозволяють все це дуже швидко обчислювати. Тому чим ваш сайт в плані продуктивності, тим з більшою вірогідністю він буде повільніше працювати. До того ж, у SPA є така проблема, як SEO-оптимізація. Оптимізація вашого сайту під пошукові системи. Тобто роботи не можуть проаналізувати його структуру і добре зрозуміти, про що взагалі йдеться на вашому сайті. Які там є ключові слова, наприклад, або нюанси, і тому з пошуковою видачею у Single Page Application так собі. Далі. Значить, тому наступний етап еволюції підходів для створення сайтів – це сервер-сайт рендеринг. Розробникам сподобалось створювати сайти на JavaScript-фреймворках, тому вони постарались і запровадили їх на сервері за допомогою платформи Node.js. Ідея сервер-сайт рендерингу на JavaScript полягає в ізоморфних застосунках. Тобто це ті застосунки, які генеруються на сервері через JavaScript, і візьмемо там умовно, наприклад, React, але це також стосується інших фронтенд-фреймворків, наприклад, Vue або Svelte. Проте це зараз не важливо, і потім вони працюють на клієнті так само через ці самі технології. Ось приблизно як відбувається процес сервер-сайт рендерингу. Ми заходимо на сайт, робимо запит, і цей запит обробляється на сервері. Далі сервер в оперативній пам'яті створює віртуальну структуру DOM-дерева, використовуючи якийсь фреймворк, наприклад, React, і після цього бере і перетворює це все в строку. Тобто, для того, щоб клієнту віддати вже готовий статичний HTML,
сервер генерує строку і відправляє назад це все в браузер. Ми, як клієнт, отримує цей HTML, і далі вже разом з генерованою структурою сайту ми отримуємо ще й бібліотеку, яка повинна запустити такий процес, який називається гідрація. Гідрація – це коли ми отримали статику, і далі на основі цієї статики фреймворк бере і створює ось цю віртуальну складову вашого сайту. Тобто ми отримали HTML-сторінку, завантажили все необхідне, і JavaScript починає виконувати процес по створенню повноцінного клієнтського застосунку. В цей момент немає необхідності заново рендерити весь дом на клієнті, але потрібно додати події, яких бракує, методи, а в деяких випадках навіть елементи, які не рендеряться на сервері і так далі. Цей процес і називається гідрація. Тобто в результаті ми отримаємо, що при першому завантаженні наш додаток працює як статичний сайт, тому що ми отримали готовий HTML, який був згенерований на сервері, і у цього є велика кількість різних етапів. Тому що, наприклад, ми на сервері зробили обчислення, потім ми зробили обчислення на клієнті, але з іншої сторони, так як додаток виходить такий собі ізоморфний, тобто потім це все може працювати як динамічний додаток, як SPA. Тому що, наприклад, далі ми вже можемо переходити на інші сторінки. Наприклад, там, з використанням локального роутингу, і ми отримуємо такий хороший користувацький досвід. І от в частині, де я розповідав за гідрацію, якраз таки з'являються деякі проблеми. У гідрації є певний недолік. Це час до взаємодії або time to interact. Цей час ми можемо побачити в тому ж славно відомому лайтхаусі в Chrome, в браузері Chrome. Навіть якщо ви організували все ідеально на стороні сервера, і сторінка має швидке перше відображення вмісту, користувач зможе з нею взаємодіяти тільки після регідрації, яка іноді виконується досить повільно. І це великий мінус UX. І на цей показник PTI, Time to Interactive, напряму впливає час процесу регідрації. І чим більше компонентів та логіки на вашій сторінці, тим стрімкіше збільшується цей показник. Так, наступний етап, який йде зразу після сервер-сайд рендерингу, це у нас з'явилась архітектура островів. Значить, в першу чергу, що це таке? В першу чергу це оптимізація швидкості завантаження вашого сайту шляхом позбавлення від непотрібного JavaScript. Тобто, ця архітектура заставляє нас завантажувати якомога менше JavaScript, вірніше дозволяє нам це робити. І за допомогою цього ми можемо швидше побачити наш користувацький інтерфейс, і коли заходимо на сторінку і з ним взаємодіяти. А також ми позбуваємось ще й зайвих обчислень на стороні клієнта. Ось приблизно як це працює. Тобто якісь розумні люди подивились на сайти і зрозуміли, що, по-перше, в них є статичні елементи, статика, і є динамічні елементи. Статичні елементи – це, по суті, звичайний HTML, який потрібен для створення інтерфейсу якогось там виводу елементів. Тобто це який-небудь текст і все, що є звичайним HTML. Інтерактивними елементами в даному випадку це можуть бути такі, за допомогою яких ми можемо робити якісь користувацькі дії. Це елементи, які відображають, наприклад, стан, і, умовно кажучи, ми можемо розділити наш сайт на статику і інтерактивність. Так от, інтерактивність в даному випадку це і є острови. Тобто, острови, які вміщають в себе певний функціонал, а все інше це, виходить, ніби вода у вигляді HTML, яка статично обтікає ці острови. І виходить ось така схема, що спочатку ми сайт генеруємо на сервері, тобто теж сервер-сайд рендеринг, і коли ми заходимо на сайт,
ми одразу отримуємо статичний HTML. Тобто ми моментально бачимо вже інтерфейс користувача, нам не потрібно нічого чекати, тому що це просто завантаження звичайного файлу, і далі в фоновому режимі дозавантажуються вже окремі острови. Тобто, умовно кажучи, якісь компоненти, які містять в собі якусь інтерактивність. Знову ж таки, наприклад, це може бути будь-який з фреймворків, в які Astro дозволяє інтегрувати. Так, це Svelte, може бути Act, Vue, ну або щось інше. Якісь компонентно-орієнтовані фреймворки, тобто, умовно кажучи, це може бути якась кнопка, і вона окремо завантажується чанком. Завантажується тільки той функціонал, який необхідний для роботи цього компонента. І таким чином ми ніби дробимо наш сайт на такі от дрібні шматочки і завантажуємо тільки те, що нам потрібно. Ну і в загальному ви, мабуть, розумієте, що такий підхід не буде потрібен для всіх абсолютно сайтів. Тому що якщо у вас дуже багато динаміки на сторінці, то, мабуть, нема сенсу ділити його на окремі острови і на статику. Проте, з іншої сторони, наприклад, якщо у вас є який-небудь інтернет-магазин, де, наприклад, не так вже й багато динаміки, і ви зможете це все розділити на статику і острова, то в такому випадку чому б не скористатися такою архітектурою? Або, наприклад, який-небудь блок, де умовно з якихось елементів, можливо, якісь коментарі, якийсь рейтинг, корзина або щось в цьому роді. Тому це доволі цікавий підхід, який дозволяє оптимізувати деякі типи сайтів. І сьогодні ми з вами якраз таки розглянемо один з фреймворків, який дозволяє реалізувати, такий підхід, як острівна архітектура, а саме фреймворк Astro. Значить, давайте з вами поговоримо трошки, чому Astro. Ну, Astro – це, як заявляють розробники, давайте так, як заявляють розробники, є 5 основних причин, чому ви можете вибрати Astro в якості фреймворка для вашого проєкту. Значить, по-перше, він орієнтований на контент. Astro був спроєктований для сайтів з насиченим контентом. По-друге, він server first. Веб-сайти працюють швидше, коли вони рендерять HTML на сервері. По-третє, він швидкий за замовчуванням. Створити повільний веб-сайт з Astro має бути практично неможливим. 4. Легкий у використанні. Вам не потрібно бути експертом в Astro, щоб його використовувати. Насправді, ви далі зрозумієте чому. Багатофункціональний, але гнучкий. Більше 100 плюс інтеграції для Astro на вибір. Значить, тепер трошки детальніше з вами проговоримо, наприклад, кожен момент. Як заявляють розробники, Astro – це фреймворк все в одному для розробки швидких орієнтованих на контент веб-сайтів. Чому варто вибрати Astro замість іншого веб-фреймворка? Зараз ми розберемо детальніше ці всі 5 причин. Орієнтований на контент мається на увазі, що Astro був спроєктований для сайтів з насиченим контентом. Це може включати маркетингові сайти, сайти новин, сайти документації, блоги, портфоліо, e-commerce сайти і тому подібне. Навпаки, більшість веб-фреймворків призначені для створення веб-додатків. Ці фреймворки найкраще підходять для створення більш складних програм в браузері. Наприклад, панелей адміністратора, поштових сервісів, соціальних мереж, to-do-листів і навіть нативних програм, таких як, наприклад, Figma та інші. Це одна з найважливіших відмінностей, яку необхідно зрозуміти в Astro. Унікальний фокус на контент дозволяє Astro знаходити компроміси та надавати неперевершений функціонал
для продуктивності, який не було б сенсу впроваджувати у веб-фреймворках, найбільш орієнтованих на веб-додатки. З цього можна зробити невеликий висновок. Якщо ваш продукт попадає в другу категорію веб-додатків, Astro може виявитись непідходящим для вашого проекту, і це нормально. Придивіться, наприклад, до Next.js – чудова альтернатива для веб-додатків. Далі, Server First. Astro використовує Server-Side Rendering замість Client-Side Rendering настільки, наскільки це можливо. Це той же підхід, що і в традиційних серверних фреймворків, наприклад, там Laravel, PHP, Ruby, on Rails і так далі. Але вам не потрібно вивчати іншу серверну мову програмування, щоб його використовувати. Цей підхід відрізняється від інших сучасних JavaScript фреймворків, таких як, наприклад, там Next.js, Alkit, Next, Remix і так далі. Ці фреймворки потребують рендерингу всього вашого веб-сайту на стороні клієнта і включають рендеринг на стороні сервера, в основному для вирішення проблем із продуктивністю. Цей підхід отримав назву SPI, на відміну від підходу Astro. Підхід Astro – це Multi-Page Application. Багатосторінковий застосунок, так? SPI має свої переваги, однак це відбувається за рахунок додаткової складності та компромісів у продуктивності. Ці компроміси понижують продуктивність сторінки, такі як, наприклад, час взаємодії, що не має особливого значення для веб-сайтів, орієнтованих на контент, де важлива продуктивність при першому завантаженні. Значить, Astro швидкий за замовчування. Що мається на увазі? Хороша продуктивність важлива завжди, але це особливо важливо для веб-сайтів, орієнтованих на контент. Доведено, що низька продуктивність призводить до втрати залученості, конверсій та грошей. В багатьох веб-фреймворках легко створити веб-сайт, який чудово виглядає під час розробки, але після деплоя завантажується болісно повільно. Часто винуватцем є JavaScript, оскільки телефони користувачів та пристрої з низьким енергоспоживанням навряд чи можна порівняти за швидкістю з ноутбуком розробника, для прикладу. Магія Astro полягає в тому, як він поєднує в собі дві цінності, описані раніше: орієнтацію на контент та архітектуру Multi-Page Application, орієнтовану на сервер, щоб знаходити компроміси та надавати функції, недоступні іншим фреймворкам. Значить, легкий у використанні. Ціль Astro – бути доступним для кожного веб-розробника. Astro був розроблений так, що він відчувався знайомим та доступним незалежно від рівня кваліфікації і минулого досвіду розробника. В Astro для створення UI-компонентів ви можете використовувати різні фреймворки, такі як React, Svelte, Vue, Solid та деякі інші. Також у Astro є свій JSX та HTML-подібний синтаксис, який ми розглянемо трошки пізніше. Astro був розроблений так, щоб бути менш складним, ніж інші UI-фреймворки. Одна з головних причин цього полягає в тому, що Astro був розроблений для рендерингу на сервері, а не в браузері. На сервері немає реактивності, тому вся ця складність зникає. Ви можете створити, наприклад, Hello World веб-сайту Astro, використовуючи тільки HTML і CSS. Потім, коли вам буде потрібно створити щось більш потужне, ви зможете поступово отримати доступ до нових функцій і API в ході роботи. І останній багатофункціональний, але гнучкий Astro – це веб-фреймворк все одному, в якому є все, що необхідно для розробки
перепрошую, для розробки веб-сайту. Astro включає в себе синтаксис компонентів, роутинг на основі файлів, обробку ресурсів, процес збірки, об'єднання у бандл, оптимізацію, отримання даних ззовні та багато іншого. Ви можете створювати чудові веб-сайти, навіть не виходячи за рамки основного набору функцій Astro. Якщо вам потрібно більше контролю, ви можете розширити Astro з допомогою 100 і більше інтеграцій. Так розробники називають плагіни та розширення для Astro. Ну що ж, розуміння компромісів між архітектурою багатосторінкових додатків Multi-Page Application та односторінкових додатків Single-Page Application є ключем до розуміння того, що відрізняє Astro від інших фреймворків, таких як, наприклад, Next.js або Remix. Думаю, термінологію ми зможемо пропустити. Astro проти інших Multi-Page Application Framework. Як я вже вам трошки розказав, Astro є унікальним в порівнянні з іншими фреймворками схожого виду. Його головна відмінність полягає в тому, що він використовує JavaScript як серверну мову та середовище виконання. Традиційні фреймворки змусили би вас писати це все на іншій мові програмування, наприклад. Значить, Multi-Page Application проти Single-Page Application. Є три основні відмінності, про які слід пам'ятати при порівнянні MPA та CPA. Це сервер-сайд рендеринг проти клієнт-сайд рендерингу, сервер-роутинг проти роутингу на клієнті і сервер-сайд менеджмент проти клієнт-сайд менеджменту. Значить, сервер рендеринг у Multi-Page Application більшість HTML-коду вашої сторінки рендериться на сервері. У Single-Page Application більшість HTML відображається локально за допомогою запуску JavaScript в браузері. Це значно впливає на поведінку сайту, на продуктивність і на SEO-оптимізацію. Значить, рендеринг вашого HTML в браузері може здатися швидшим варіантом порівняно з запитом його з серверу. Однак вірне і зворотне твердження. Single-Page Application буде працювати повільніше під час завантаження першої сторінки в порівнянні з Multi-Page Application, якщо не використовується рендеринг на сервері. Це пов'язано з тим, що SPA необхідно завантажити, спарсити, запустити весь JavaScript додаток в браузері тільки для відображення будь-якого HTML на сторінці. Потім вашому SPA швидше за все буде потрібно отримати дані від сервера, що призведе до ще більшого часу очікування до завершення завантаження вашої сторінки. Значить, більшість Single-Page Application фреймворків спробують зменшити цю проблему з продуктивністю, додавши серверний рендеринг під час першого завантаження сторінки. Це покращення, але воно створює нові складності через те, що ваш веб-сайт тепер може відображатися кількома способами і в кількох середовищах. На сервері і в браузері. Це також призводить до нової проблеми. Коли ваш сайт виглядає завантаженим, тобто HTML завантажилось, але клієнтський інтерфейс поки що не відповідає, оскільки не завантажилась логіка. Значить, роутинг. Значить, сервер роутинг проти клієнт роутинг. Це те, де знаходиться роутер вашого веб-сайту. У Multi-Page Application кожен запит з
вирішує, яким HTML відповідатиме, тому логіка роутера знаходиться на сервері. У Single Page Application ваш роутер запускається в браузері та перехоплює будь-яку навігацію для відображення нової сторінки, не звертаючись до сервера. Це компроміс, аналогічний описаному раніше. Multi-Page Application забезпечують швидше перше завантаження, в той час як Single Page Application можуть запропонувати завантаження програми JavaScript в браузері. Значить, Single Page Application можуть пропонувати більш потужні переходи при навігації сторінками, оскільки вони багато контролюють при рендерингу сторінок. А Multi-Page Application в свою чергу можуть використовувати такий інструмент, як Turbo від Hotwire, який імітує роутинг на клієнті, також керуючи навігацією в браузері. HTML, як і раніше, рендериться на сервері, але тепер може відображати плавний перехід між сторінками, аналогічний роутингу на клієнті. Ну і ще один основний момент – це сервер State Management проти Client State Management. Single Page Application – це чудова архітектура для веб-сайтів, які мають справу з складними багатосторінковим керуванням станом. Це пов'язано з тим, що SPA запускає весь веб-сайт як єдиний додаток JavaScript, що дозволяє програмі підтримувати стан та пам'ять на декількох сторінках. Інтерактивні програми, такі як поштові клієнти та панелі адміністрування, для таких додатків добре підходить SPA, тому що сам веб-сайт за своєю суттю схожий на програму. Multi-Page Application краще, ніж SPA. Ну, в порівнянні цих двох підходів немає хорошої планового вибору. Все зводиться до компромісів. Astro робить пріоритет на продуктивність та простоту, тому що це найбільш доцільно для веб-сайтів, орієнтованих на контент. Веб-сайти з великим станом та з безліччю взаємодії можуть отримати більше користі з архітектури, яку пропонує Single Page Application, за рахунок продуктивності при першому завантаженні. Так, давайте перейдемо вже безпосередньо до фреймворка. Поговоримо про Astro острови. Компоненти острови – це паттерн з веб-архітектури, вперше розроблений в Astro. Ідея острівної архітектури була вперше придумана фронтенд-архітектором Кеті Сейлор-Міллер в 2019 році і доповнена творцем проекту Джейсоном Міллером. Що ж таке Astro острів? Термін Astro Island відноситься до інтерактивного UI-компонента на статичній сторінці HTML. На сторінці це може бути кілька островів, і острів завжди відображається ізольовано. Думайте про них як про острови у морі статичного, неінтерактивного HTML. Зараз, якщо ви напишіть, будь ласка, в чат, чи видно вам слайд, картинку добре. От. Видно, дякую. Так, перепрошую за затримку. Значить, Astro острови. Що це може бути? Наприклад, у нас на сайті є сайдбар, це може бути статичний HTML, так, зрендерений на сервері, статичний якийсь контент з текстом, статті чи товари. І в нас може бути інтерактивний острів, наприклад, хедер і якась карусель з картинками чи з товарами, яка теж може бути інтерактивна. Вони можуть бути написані на одному з фреймворків, наприклад, на React, а все інше це просто буде статичний
HTML. Добре, дякую. Так. Значить, як я вже говорив, ви можете використовувати будь-який з фреймворків UI, які підтримуються Astro для рендерингу островів. Ви можете також використовувати, наприклад, різні фреймворки навіть на одній сторінці, чи в своєму проєкті, чи для кожної сторінки іншої. Тобто є така можливість. Техніка, на якій ґрунтується цей архітектурний шаблон, відомий як часткова або селективна гідрація. Astro під капотом використовує цю техніку для островів. Значить, як працюють острови? Astro генерує веб-сайти без JavaScript за замовчуванням. Наприклад, ви створюєте компоненти на React, Astro автоматично відрендерить його в HTML заздалегідь, а потім видалить весь JavaScript з нього. Сайти залишаються швидкими, тому що зі сторінок видаляється весь JavaScript, який не використовується. Для прикладу, ми можемо подивитись. Давайте, мабуть, перейдемо до більш практичних прикладів. Скажіть, будь ласка, чи видно вам мій редактор коду? Значить, давайте перейдемо безпосередньо до того, наприклад, до структури самого компонента Astro. Що це таке? По суті, компонент Astro – це може бути сторінка, так. Це може бути якийсь компонент окремий, це може бути якийсь layout, розмітка якась і тому подібне. Давайте трошки розглянемо синтаксис самого компонента Astro. Я думаю, що він для вас стане зрозумілим дуже швидко, тому що він JSX подібний, він дуже схожий, наприклад, особливо для тих, хто працював з React, він дуже схожий на синтаксис React. Є, правда, тільки декілька відмінностей. Якщо ви помітили, з 1 по 6 строку, ось тут, у нас є така річ, таким чином в Markdown файлах, хто знає, що це за файли, пишуться якісь метадані. В нашому випадку в Astro це називається FrontMatter. Так от, в цьому FrontMatter ми якраз описуємо весь серверний JavaScript нашого компонента. Підключаємо інші компоненти і так далі. Тобто, в цій частині FrontMatter ми пишемо серверний JavaScript. Після цього ми, як ви можете побачити, пишемо звичайний HTML або використовуємо компонентний підхід, такий самий, як в React, тобто з пропсами і тому подібне. І якщо ми хочемо написати якийсь клієнтський скрипт звичайний, який, можливо, не стосується фреймворку, то ми можемо це прописувати в TEGO-скрипт. Так само ми можемо прописувати тут тег style. Хто знайомий з фреймворком Vue.js, напевне, знає, що я маю на увазі, проте далі ми розглянемо це все більш детальніше. Так, скажіть, будь ласка, видно вам слайди? Видно, мабуть. Значить, React компонент. Як я вже сказав, ми можемо підключати звичайний JSX компонент реактівський прямо в наш Astro шаблон, тобто файл з розширенням Astro. І таким чином використовувати його як компонент. Але в нас є одна відмінність. Якщо ми просто використаємо компонент React чи іншого фреймворку, це не має значення зараз. Просто так, як компонент,
нічого йому більше не вказуючи. Astro цей React-компонент відрендерить як 100% статичний HTML. Там не буде ніякого JavaScript і не буде ніякої інтерактивності. От. Але іноді для створення інтерактивного інтерфейсу користувача потрібен клієнтський JavaScript. Замість того, щоб примусово перетворювати всю вашу сторінку на SPI-подібну програму JavaScript, Astro, просить вас створити острів. Яким чином? Є така річ в Astro, як клієнтські директиви. Що це таке? Це спеціальний атрибут, за допомогою якого ви вказуєте, як саме ваш компонент має завантажуватися на клієнті, тобто в браузері, так? Значить, як я вже сказав, з Astro більшість вашого сайту залишається чистим, легким HTML і CSS. У наведеному вище прикладі ви щойно додали один ізольований острівець інтерактивності, вказавши ось цей client-load директиву, не змінюючи також решту сторінки. Тобто це завантаження client-load буде стосуватися тільки цього конкретного компоненту. У чому ж переваги островів? Найбільш очевидною перевагою створення за допомогою Astro островів є продуктивність. Більшість вашого сайту перетворюється на швидкий статичний HTML, а JavaScript завантажується тільки для окремих компонентів, які цього потребують. JavaScript – один із найповільніших ресурсів, якщо так можна сказати, які ви можете завантажити на сайт, тому що важливий насправді кожен байт. Особливо, коли, наприклад, повільний інтернет чи мобільний інтернет і тому подібні речі. Ще однією перевагою є паралельне завантаження. У наведеному вище прикладі, який ми розглядали, там, де була карусель, наприклад, з картинкою, ми за допомогою директив можемо задати їй нижчий пріоритет, і він не буде блокувати завантаження, там, наприклад, хедера, в якого буде високий пріоритет. Вони завантажуються паралельно і гідруються ізольовано, що означає, що заголовок відразу стане інтерактивним, не чекаючи, поки важка карусель стане інтерактивною. Як я вже сказав, ви можете вказати Astro, коли і як відображати вам кожен компонент. Якщо завантаження цієї каруселі зображень дійсно дороге, ви можете прикріпити спеціальну клієнтську директиву, яка повідомляє Astro завантажувати карусель тільки тоді, коли вона стає видимою на сторінці. Зараз ми детальніше розглянемо директиви всі, більшість, які є в Astro. В Astro ви, як розробник, явно можете вказати, які компоненти на сторінці також повинні запускатися в браузері. Astro буде гідрувати тільки те, що потрібно на сторінці, і залишить решту вашого сайту у вигляді статичного HTML. Значить, Astro сторінки. Astro сторінки. Ми можемо створювати Astro сторінки. Давайте перейдемо в редактор. Ми можемо в Astro роутинг відбувається за допомогою файлів і папок. Приблизно Next.js, можливо, в інших фреймворках теж так. Тобто, якщо потрібна якась сторінка, ви в папці Source створюєте папку Pages, і, наприклад, індекс Astro. Шаблон буде відповідати за рендеринг головної сторінки. Для прикладу, так? От. Значить, підтримувані типи файлів для того, щоб створити сторінку. Ви можете
використовувати для сторінок файли з розширенням Astro, Markdown, MDX. Це файли, які підтримують використання компонентів всередині Markdown. Звичайний HTML, наприклад, JavaScript або TypeScript як API для точки входу. Наприклад, щоб створити кастомну сторінку для 404 кастомну сторінку, ви можете в папці SourcePage просто додати 404 HTML, і у вас буде сторінка власна для 404 рута. Значить, файл сторінки Astro може вказати динамічні параметри для маршруту в назві файлу. Наприклад, якщо це, от у вас є приклад, якщо це автор, це може бути якийсь автор, так? Або якщо це ID якогось поста, це може бути id.astro в таких квадратних дужках. Автор стає, по суті, параметром, для якого можна отримати доступ із сторінки. У стандартному режимі статичного виводу, зараз ми детальніше поговоримо, тому що Astro можна використовувати як статичний генератор сайтів, так і можна його використовувати в режимі сервер-сайт рендерингу, а також ми можемо використовувати частину, ми можемо налаштувати наші шаблони таким чином, що частину нашого проекту Astro буде рендерити як статичний HTML, а частину як сервер-сайт рендеринг. От. Далі. Статичний режим, оскільки всі маршрути мають бути визначені під час створення в режимі статичної генерації, всі маршрути мають бути визначені під час створення для того, щоб, наприклад, ми створили відповідні HTML. Наприклад, якщо це пост, значить post /1.html для прикладу, так? От. Давайте перейдемо, мабуть, в редактор коду, більш детальніше розглянути. Отже, так, я перепрошую. Так, функція getStaticPath. Так, наприклад, якщо нам потрібно вивести якісь, значить, сторінки, які ми зможемо відображати для прикладу, по тегам, скажімо так, в режимі статичної генерації сайту. Нам потрібно використовувати функцію getStaticPath. Нам потрібно з шаблону експортувати асинхронну функцію, яка повинна повертати масив об'єктів для кожної статичної сторінки, яка буде згенерована. Тобто в даному коді, якщо коротко, ми беремо всі теги і вибираємо за допомогою фільтра тільки унікальні. Ця функція повинна повертати об'єкт, який повинен містити params, а в params повинен знаходитись цей параметр, за допомогою якого ви хочете створювати статичні сторінки. Тобто це може бути тег, ID і так далі.
Давайте поговоримо трошки про директиви шаблону. Як я вже казав, це особливий тип HTML-атрибутів, доступний будь-якому шаблоні компонента Astro, тобто файла Astro. А деякі також можна використовувати в MDX-файлах. Директиви шаблону використовуються для певного контролю поведінки елемента або компонента. Директива шаблону може вімкнути деякі функції компілятора, які спростять ваше життя, наприклад, використання клас-ліст замість атрибуту класу. Або директива може казати компілятору Astro зробити щось особливе з цим компонентом, наприклад, гідрацію на стороні клієнта за допомогою клієнт-лод. Значить, є загальні директиви. Це HTML-атрибути, якщо можна так назвати. Значить, клас – це просто масив значень класу. Напишіть, будь ласка, чи добре вам видно приклад коду на слайді. Значить, клас list. Добре, дякую. Клас list, як ви вже здогадались, ми можемо передавати декілька класів, або, наприклад, якісь conditional класи, які залежать від якогось іншого значення. Значить, клас list приймає масив із кількох різних можливих типів значень. String, об'єкт, array або set. Далі, set HTML. Це дуже цікава директива. Вставляє рядок HTML в елемент, подібний до елемент inner HTML в JavaScript. Але увага, Astro не екранує це значення, яке ви вставляєте в set HTML, він не екранує його автоматично. Тому ви, як розробник, повинні переконатися, що значення безпечне, або ви екрануєте його вручну, перш ніж передати його в шаблон. Якщо забудете це зробити, ваш сайт може стати вразливим для міжсайтового скриптингу XSS. Також у нас є директива setText. setText вставляє текстову строку, подібний до innerText, проте, на відміну від setHTML, Astro автоматично екранує значення цієї строки, яка вставляється. Це еквівалентно прямій передачі змінної у вираз шаблону. Наприклад, коли ви в React вставляєте зміну, це щось похоже. Значить, тепер ми перейдемо до директив клієнта, про які я говорив раніше, які дозволяють нам вказувати, як саме ми можемо завантажувати наш компонент на стороні клієнта. Наприклад, якщо ви бачите, в нас є тут кнопочка «Купити». І якщо ми не вкажемо клієнт-лод директиви, наша кнопка відрендериться як звичайний HTML елемент, і там не буде ніякої динаміки. Тому в Astro нам обов'язково потрібно вказувати ці директиви, якщо ми хочемо досягнути інтерактивності. Значить, коли я говорив про пріоритети загрузки компонентів, якраз кожна така директива має різні пріоритети. Наприклад, клієнт-лод має високий пріоритет. Це корисно для миттєво вводимих елементів інтерфейсу користувача, які мають стати інтерактивними якомога швидше. Тобто, завантажуйте та гідруйте компонент JavaScript відразу після завантаження сторінки. Наступна директива клієнт IDLE. Пріоритет середній, корисно для елементів інтерфейсу користувача з нижчим пріоритетом, які не потребують негайної інтерактивності. Тобто, завантажуйте та гідруйте компонент JavaScript, коли початкове завантаження сторінки завершиться та запуститься подія, яка називається Request IDLE Callback. Якщо ви перебуваєте в браузері, який не підтримує це API, тоді використовується подія load документа.
Наступна директива Client Visible. Пріоритет в неї низький, елементів інтерфейсу користувача використовується для елементів інтерфейсу користувача з низьким пріоритетом, які або розташовані далеко внизу сторінки, або настільки ресурсомісткі для завантаження, що ви віддали перевагу не завантажувати їх взагалі, якби користувач ніколи не бачив цей елемент. Значить, завантажуйте та гідруйте компонент JavaScript, коли компонент війшов в вікно перегляду користувача. Для цього використовується внутрішній Intersection Observer для відстеження видимості. Тобто вам про це думати не потрібно, про це вже подумали вас. Далі, у нас є директива, яка називається Client Media. В неї низький пріоритет. Це можуть бути, для прикладу, якісь перемикачі бічної панелі або інші елементи, які можуть бути видимі лише на екранах певного розміру. Тобто, якщо ви бачите на прикладі, компонент буде завантажуватися та гідруватися при певних медіазапитах. Якщо компонент вже прихований вашим CSS і показаний медіазапитом у вашому CSS, може бути простіше просто використовувати Client Visible і не передавати той самий медіазапит у директиву. Ще в нас також є Client-Only директива. Вона взагалі пропускає серверний HTML рендеринг і рендерить лише на клієнті. Діє подібно до Client-Load, тим, що завантажує рендеринг та гідрує компонент одразу після завантаження сторінки. Але тут є один нюанс, ви повинні передавати правильну назву фреймворка як значення, оскільки Astro не запускає компонент під час збірки на сервері, Astro не знає, яку структуру використовує ваш компонент, якщо ви не скажете це явно. Тобто, якщо ви пишете директиву Client-Only, Astro пропускає серверний рендеринг, але вам потрібно вказати, що для цього компонента ви використовуєте React. Тепер у нас є директиви для скриптів та стилей. Значить, за замовчуванням далі вставляються. Давайте перейдемо в редактор і подивимося, де вставляються наші атрибути стайлу. Значить, вони вставляються прямо в шаблон. Наприклад, отут в компоненті у нас немає ніякого серверного JavaScript. Мені здається, що ми могли навіть опустити ці дужки, але нічого страшного. Ці стилі можна прописувати, наприклад, ось таким чином. Astro дозволяє нам це робити. Значить, за замовчуванням Astro автоматично визначає правила CSS в тегу Style як локальні для компонента. Ви можете відмовитись від такої поведінки за допомогою директиви isGlobal. Тобто стилі стають глобальними для всієї сторінки. Що мається на увазі? На якій сторінці підключений ваш компонент Astro і вказана директива isGlobal, на цій сторінці ці стилі стають глобальні. Також в нас є директива isInline. За замовчуванням Astro обробляє, оптимізує та об'єднує будь-які теги, скрипт і стайл, які бачать на сторінці. Але ви можете відмовитись від такої поведінки за допомогою директиви isInline. Ця директива повідомляє Astro залишити тег, скрипт або стайл, як є в остаточному вихідному HTML. Вміст не буде оброблено, оптимізовано чи об'єднано. Це обмежує деякі функції Astro. Наприклад, ви не зможете імпортувати пакет, тому що цей скрипт або стиль, якийсь NPM пакет мається на увазі, або не зможете використовувати
використовувати якийсь препроцесор, такий як SAS, SCSS і тому подібні. Чому так? Тому що дана директива робить так, що вона вставляє прямо в HTML скрипт або стиль тег на сторінку, зразу прямо в тому місці, де воно знаходиться в компоненті або в розмітці. Далі. Значить, директива isInline означає наступне, що теги style і script не буде об'єднано зовнішній файл. Це означає, що такі атрибути, як defer, які керують завантаженням зовнішнього файлу, не матимуть жодного ефекту. Не буде дедупліковано. Що мається на увазі? Якщо ви використаєте компонент 2 рази на вашій сторінці і вкажете isInline, ваш тег style 2 рази вставиться в сторінку, буде здубльований. Посилання на імпорт не будуть працювати, пакети не зможемо підключати, тому що це не локальні файли в браузері будуть відображені в фінальному вихідному елементі, як я вже сказав, точно там, де вони були написані. Стилі будуть глобальні та не будуть обмежені компонентом. Далі. У нас також є директива Define Hours. Що вона означає? Ви можете передавати серверні зміни на сторону клієнта. Давайте перейдемо в редактор. Візьмемо шаблон Astro, в якому є, наприклад, стилі. І ви хочете серверні зміни передати в стилі. Таким самим чином ви можете передавати їх також в скрипти. Наприклад, у нас тут, якщо замітили, в FrontMatter є серверний JavaScript, в якого є 3 зміни, які ми об'єктом за допомогою цієї директиви можемо передавати в стилі або в клієнтські скрипти. І, звичайно, за допомогою цієї директиви ми вже на клієнті зможемо отримати доступ до якоїсь серверної змінної, для прикладу. Далі. Тут якраз у нас яскравий приклад. Ми передаємо декілька змінних в стилі, і їх тут використовуємо. І ми тут передаємо змінну message, яку потім алертом виводимо на стороні клієнта, тобто в браузері. Просунуті директиви. Насправді в документації вона поки що є тільки одна. Вказує і isRow, вказує компілятору розглядати будь-які дочірні елементи як звичайний текст. Що мається на увазі? Як ви могли би подумати, в фігурних дужках синтаксис по замовчуванню мав би вставитися як JavaScript зміна. Але коли ми вкажемо директиву isRow, це виведеться як звичайний текст. І ці дужки тут не будуть працювати ніякі зміни і так далі. Значить, структура самого проекту на Astro. Ми вже трошки розглядали, вона досить звичайна і схожа на багато інших фреймворків. У нас є папка Source, папка компоненти, в яких компоненти знаходяться стилі, сторінки, розмітка. У нас є папка Public, де можуть знаходитися статичні файли, шрифти, іконки тощо. Package.json, файл з конфігураціями для Astro, файл з конфігураціями для TypeScript. Значить, Astro компоненти. Ми вже з вами трошки розбирали, але як ви бачите, ми можемо використовувати в шаблоні Astro, тобто в компоненті Astro, файл з розширенням Astro, ми можемо використовувати одночасно і Astro компоненти, і JSX компоненти. Якщо у вас буде така потреба, ви можете Vue або Svelte компоненти сюди підключати.
і так далі. І, можливо, ви звернули увагу на такий уривок коду, де в нас await, запит якийсь до API відбувається без обертання в асинхронну функцію. Це тому, що Astro підтримує top-level await. Тобто ви зразу можете писати цей функціонал прямо в сервер, там, де ви пишете серверний ваш JavaScript, що дуже зручно. Так, на рахунок компонентів. Ви можете передавати в компонент пропси, як і в React, і доступ до них ви зможете отримати за допомогою, наприклад, ось такої деструктуризації. Astro Props в цьому об'єкті знаходяться пропси, які ви передаєте в компонент. Далі. І в новіших версіях Astro, значить, появилась така річ, як колекції контенту. Що мається на увазі? Це кращий спосіб, якщо я не помиляюсь, в Astro версії 2 і вище, появився такий спосіб створювати колекції контенту. Це йдеться про Markdown, тому що ви можете створювати ваші компоненти за допомогою Markdown. Значить, давайте перейдемо в редактор коду і розглянемо це більш детальніше. Наприклад, у нас є якийсь блог. Раніше, для того, щоб створити блог, ви могли просто отак поміщати, хоча ви і зараз так можете робити, Markdown-файли для ваших сторінок, пост 1, пост 2, пост 3 і так далі. І тут, де метадані в фронтметері Markdown вашого файлу, ви могли вказувати layout. Це Astro компонент, який буде використовуватися для рендерингу цього Markdown файлу. В новіших версіях Astro надали можливість використовувати колекції контентні, але для того вам потрібно зробити деякі налаштування. Це зроблено для того, щоб у вас була краща структура якась, і ви самі, можливо, не плутались в тому, де і які Markdown файли знаходяться. Для блогу, наприклад, чи там у вас можуть ще, крім блогу, ще бути якась сторінка з новинами, і щоб ви розміщали це в окремих папках. В новіших версіях Astro придумали такий підхід. Ви повинні створити в папці Source папку Content і сконфігурувати ваші колекції. Значить, яким чином? Ми створюємо конфіг, в даному випадку TypeScript файл, і описуємо в ньому за допомогою пакета Astro Content, описуємо схему, які дані будуть присутні в фронтметері нашого Markdown файлу. Це також чудово підходить, наприклад, для валідації даних, якщо ви помилитесь і в Markdown файлі щось не те пропишете, тому новий підхід з контентним типом набагато кращий за підхід, який був раніше, на мою думку. Знову ж таки, про що я ще забув розказати, це про те, що, наприклад, є у вас потреба використовувати якісь стейти для
сторінок, ну, як ви це робите, наприклад, в React. Оскільки в нас multi-page application, ви не можете так взяти просто і використати якийсь state management, який ви використовуєте, наприклад, в React, оскільки коли ви завантажуєте наступну сторінку, це дійсно звернення до сервера, і він вам віддає дійсно іншу сторінку. Astro пропонує використовувати якісь state менеджери з persistent storage, тобто які зберігають ваші стани, наприклад, в local storage або ще десь. Якщо ми глянемо компоненти, у нас є така кнопочка, це React компонент. До речі, ще забув вам розказати, для того, щоб мати можливість використовувати, наприклад, React, або якщо ви замітили, тут декуди використовується фреймворк Tailwind, також вам потрібно встановити пакети. Вам потрібно встановити пакет Astro React, наприклад, і пакет Astro Tailwind, і сконфігурувати це все відповідним чином. Там в документації Astro чудово це все описано. Це можна почитати, як це робиться. Наприклад, інтеграції, і от ми вказуємо, що ми використовуємо Tailwind і React, відповідно перед тим імпортувавши їх з відповідних пакетів. Ну і тут ще є різні налаштування для режиму сервер-сайд рендерингу. Тобто ми можемо використовувати Node.js, Netlify, ну подібні речі. Так от, для того, щоб зберігати якісь стани, наприклад, документація Astro пропонують вам використовувати такий state менеджер, як NanoStore, для прикладу. В NanoStore є така річ, як Persistent Atom, який автоматично зберігає ваші стани, якщо я не помиляюсь, в Local Storage. От. Так, можливо, я щось забув, можливо, розказав все, що планував. Якщо у вас є якісь запитання, я пропоную перейти до них. А то бачу, наш доклад вже трошки затягнувся. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь запитання? В будь-якому випадку можете запитувати мене, написавши мені, наприклад, або ми зможемо ще з вами поспілкуватися. Дякую всім, хто прийшов, слухав. Можливо, упустив якісь речі, тому що насправді інформації багато. Добре. Ну то що ж, я думаю, можна завершувати доклад. Дякую всім за увагу. Всього доброго.